Рятунівці вважають, що саме тут, на в'їзді у Веселянку, ймовірно, розташовувалась економія дворянської родини Канкриних, котрі проживали на запорізьких землях протягом кількох століть. Втім, головна мета пошуковців – знайти їхні останки. Четверо з них захоронені у сімейній усипальниці поблизу Веселянки. Гребінець нічим не примітний, але на ньому є клеймо в вигляді маленької черепашки. Почали досліджувати це клеймо і виявили, що це клеймо німецької фірми Schildkröte, так називаємо. Це дуже популярна фірма в кінці 19 століття, яка спеціалізувалася саме на виготовленні пластикових виробів. Ми пов'язуємо саме цей гребінець з сім'єю Канкриних, тому що дуже багато артефактів, які тут знайдені нами. Звісно, це не цілі речі, а уламки, битий посуд, там, наприклад, з клеймами відомих фірм 19 століття, частинки олівців, ось, наприклад, того періоду, або такі скляні речі, які збереглися ще більш-менш дійшли до наших днів. Аптечні вироби різні. На сьогоднішній день є тільки опис, який налічує 24 будівлі. Пожежа була в 1917 році. Це була така масштабна пожежа, про що свідчить те, що тут після кожної перепашки плугом є безліч скляних матеріалів, плавлених, що свідчить про те, що пожежа була така масштабна. Знайдені артефакти увійдуть до експозиції майбутнього краєзнавчого музею, котрий представники громадської організації «Ритон» планують відкрити у селі Григорівка Запорізького району.